розчаруватися результатом, а потім зрозуміти, якого все ж тріумфу вдалося досягти. Це про Марію Королович, кікбоксерку з Ужгорода та її тренера-брата Владислава. Нещодавно вони повернулися з Будапешта. Там, на чемпіонаті світу, за версією ВАКО, в розділі «Лайт Контакт» Марія посіла третє місце. Це найвищі за рангом змагання серед юніорок, спортсменок 16-18 років. Такі заходи відбуваються один раз на два роки. У змаганнях беруть участь лише перші номери збірних країн. На форум з'їхалися представники 68 держав, зокрема 23 спортсменки з 14 країн світу у ваговій категорії Марії до 50 кілограмів. Перший бій я перемогла спортсменку з Болгарії з результатом 3-0. Наступний бій також впевнено перемогла суперницю зі Словенії з рахунком 3-0. На жаль, за вихід в фінал поступилась на останніх секундах дівчинки з Італії, яка взяла золото. Поразка від італійки була особливо прикрою, адже на змагання Марія їхала в статусі фаворитки, підтриманої перемогою на чемпіонаті світу з-поміж старших кадеток та заволодінням Кубка світу серед юніорок. Весь бой ми вели. Відрив від суддів був у кожного 6-7 балів. І, на жаль, за 6 секунд до кінця бою Марії зробили другий мінус бал, в яких знімають по 3 бали з кожного судді. І мінімально до кінця бою ми поступали вже. Утім, як тільки вляглися емоції, Короловичі зрозуміли, якого все ж високого рівня сягнули. Адже конкуренція на змаганнях була шаленою. Однак її вдалося подолати завдяки серйозній підготовці. Вже за рік ми вивчали своїх потенційних противниць, пройшли збори двохтижневі в Болгарії, це були національні збори національної збірної команди України, був збір в Києві. Також ми тренувалися по 2 рази на день. Брат і сестра на досягнутому не зупиняються. Але ми не зупиняємося, йдемо далі і готуємося на новий старт. Це буде чемпіонат Європи по юніорам та кадетам з кікбоксингу. Отож, будуть нові насичені тренування у звичному ужгородському залі. Будуть і нові збори. А за ними очікуємо нових вагомих перемог від Короловичів.